Ну вот тут и мы видим сцена. Юшидзе подготовочка. Чек. Вот тут она девчина шибуется. Чек. Чипани, пойдешь шукать кату против? Пойду. Чи кедиколик в житю знаходила? Ні разу не била і не шукала, і не зналазла ні разу. А дзіч і пуйда. Так. І це ви стишелі, які вількості там квято проці бива? Малютки, здає мі ще. Так, пані? Я бенда питати у пані старша, які вам бива. Малютки і сині чи філітові, який кольор? Не пам'ятам, не вім. По проті звикли зелене. Зелене? Нема там своїм квята шукати. Саме по проті то ладно. А які великості там квят в сантиметрах було? В сантиметрах? Ну, 15 яких. Як жили добре себе. Кожен свій квят по проті знайде в мілощі. Ото є квят по проті. І він 15 сантиметрів? Так. Так, очевидно, як тільки 12 година, пойде одразу біг на стонд шукати, щоб знали самому першому. Ірі сантиметри було квято проти, як можна? Ну, стандартних хіба, яких 5-6 сантиметрів. Ну, стандартний європейський. Блін, ні разу не шукав, то навіть не, чи погуглити. Ну, квят по проці, жалі, пуйду шукати, тому що там на колу сцени, я то розпажу дівчинки, десь ми сіли би сховати хіба. А і далі, ні, ну, мисля, яких 16, я так мислю. Чи пуйдете шукати квят по проці? Я мислю, що ні, не мам часу на то. Працюю. Як ви мислите, які вількості квят по проці в сантиметрах саме оптимальні? Ну, може, яких 15. Дякую. Ще сквят по проці, прошу мені повідати. Чи пойдете шукати десь о 12-й? Ми її ж зналізли. Пойдемо? А ви ж? Я її ж зналізла, мам. І які вількості там квят по проці в сантиметрах? Дуже. Дуже? Добре. Які квят по проці в сантиметрах саме оптимальні? 11. Дякую. Чи пан пойде шукати квят по проці? Ні. Чи пан бачив квят по проці кедиколі? Ні. А чи пан слышав, які вількості квят по проці було в сантиметрах? Не вім, не вім. Я ж вім це лято в коляске, я нігде не ходжу. А ілі сантиметрів квят по проці було так примерно? Сантиметрів 60-40. То так і великий досить. Ну. Чи пані шукала квят по проці? Ні, ні. Які вількості вам бива? Ну, сантиметр. Ну, полметра, може. Полметрове, то ж як і то? Ну, так, як в лісі росте, я бачила. І чи пані знаходила кедиколік полметрове? Ну, знаходила. Чи пані кедиколік знаходила, чи бачила квят по проці? Чому ж не бачила? Бачила, так, по лісу ходила, бачила. Ілі він сантиметр великості? Ну, високий він рочний. Високий. Будем так, я тебе відповідаю. Показати ілі. Так, і вон. Розмаєте. Так. Кеди то було? Кеди то було, вже давно було. Я ще була, ну, до школи хабо ходила. А зараз до лясу не ходжаю. В місті живем, то ні. То бачимо Ренати. Рената. Пойдеш шукати квят по проці? Певні. Я же ж незамежна кобєта. Или... Разведенка я. Разведенка. То мені как бы еще подходить, да? Так раз-два. Ну, вот, ну, вот, или сантиметров оптимальний розмір квята по проці? Ху, ну как бы до 20 мусі. Ну что, один добре. Тут і от ми бекстейдж фільмуємо, тут і... Что-то шикую, кубетки. Шикую, я нужна. Чи пойдете шукать квят по проти? Не пойдем. А пане? Для молодых то. Где вы? Пане? Эйс, а рейси. Рейси, папа, еще и жена, и шпат. Ой, жена, мабуть, у ней. Кек сантиметров оптималявся с дидес, папа, еще жена? 50. А юз? Коки матят дежався? Как не мачу, женогит. Я ж косю, гал расю. А пані, які вількості квято проці віддяла? Не віддяла.
І ні разу не ходила шукати? Ні, не шукала. А для чого? Та не вім. Не хотіла. Ніх не волав, може? Не волав. Так, ну от, видимо, тут і почукувавшися дівчини. Нам треба запитати молодших дівчин, чи підете шукати, коли попросять? Ми будемо дітьми займовувати, як я попорчу їдей. А чи кидиколік були, чи знайдете кидиколік? Ні. А як ви слышали, якого розміру вони бувають? Навіть не представлю. Ну, ми сильніші, чим попартис. Ну, или сантиметр? Ну, не знаю, он мусі діаметром, не сантиметрами. Лугость теж? Не знаю. Ну, може, 5 діаметром сантиметрів. Дякую. Чи ходилися шукати квят попроти? Ні, не ходила. А як ви мислите, які великості квят попроти було? Нормальні. Ну, или сантиметри? А них не межив. А пані як мислите? Я теж не. Не видела пані квят попроти? Не видела, направда, ні. А що оповідали, що слышали о нім? Ну, що ставило ж, був якийсь, хто і знайде, але я не знала за них ще. А десь пойдете шукати? Ну, може, пойдемо. Добре. Як ми сказали, доброго шукання. Дякую. Пойдете сьогодні искать цветок папоротника? Ну, пойду, звісно. А ви? Обязательно. Какого розміру он буває в сантиметрах? Ну, я думаю, под метр. Не, он бывает небольшой, цветок маленький. И находили когда-нибудь? Нет. Счастье должно исполняться, найдем. Хорошо, удачи вам. Ти лаба Діна? Лаба Діна. А рейсі ти шкод папору що жив? Я бію, ми ще тважалом там. Окей, після троду, кік сантиметру і сіра? Ну, кокю галь 5 сантиметру. Віна карта був радусі, не саш пати її не несу. Та ну, ти гал кас метрис цей вжаугаш, не знаю, а дабар пошежурєсім. По мету посакісю, кокс був ось із метрис. Добре, бет буна ір дідяця з тегу 5? Ну, ти гал буна, ну, ти гал пшеми сурасим дідясні. Чи будете шукати? Далеко шукать, ноги ж не ходят. Так, а пані? Теж ні. А чи ходилися в молодості шукати квят попросив? Ні. Так його не було ще. Так його не було, ні. Як ви мислите, які великості в сантиметрах був квят попросив? Сам квят? Ну, не знаю, може 40. А пані, які ви мислі? 50. А пані? Ну, не знаю, що вони розмаїте бувають. Почайно, де вони рос, ну. Ну, не вім, ну яких ще 10 можу. Дякую. Так, ну от, дівчина тут і у нас молода. Ні, ну там, звісно, теж не старий, теж можна чекати, зараз по-новому. Ну от, у нас ладна дівчина, і зараз питаємо, чи будете шукати, я запросив? Ну, ми мали замір їсть, шукати, але в тим року якось не виходить, не випадає, ну, вряд ли підемо. Як ви мислите, які великості в сантиметрах він був? І що ставив, ну, ну, отакое, отакое. Так, добре, а ви як? Ну, не вим, ну так, ну, прилично. Добре, чи кедиколік знаходилися? Ні. Габріелі, говори такой. Добре. Хлопці, які великості був квят попроти? Вот так, вот так. А я сейчас вам покажу. Больше будет, вот так. Я вам не вінцевую. Ну вот у нас ще хлопець є. Повідь, які в сантиметрах, які великості був квят попроти? Я мислю, що вам в уголі не сніє. Ти його не віддялиш? Ні. І не пойдеш шукати? Ні, не пойду. Ну о, нормальний хлопець хоч єдно у нас попався. Ну от, дорогі підписчики, від зими зараз прийшла Кароліна, яка ладна. О, Менді провадить нас старазніше вешу. Так, значить, зараз питання. Чи будеш шукати квят попроти? Очевидно, та ноць я для того призначена, бо його шукати. Які великості в сантиметрах ти віддяла квят попроти? Ну, 10 сантиметрів. То добре квяти знаходилиш? Ну, певні, нема квяту попроти. Не зналязла мені ще, за того я сам єдна. А скон вежа 20? Зміжила. Окей, дякую. Чи видел квят попроти? Ні, не видела. А що ти слышал через Єгу? Як він великості був? Ну, до коляна.
Дякую дуже. По 12 поїдеш? Будемо. Будемо. Певне, що будемо. Так. Як ви мислите, який біль костюм вираста в сантиметрах? Ну так, 2,10 десь. А ти як мислиш? Ну теж, дядо, 15-2,10. Так само. То ще ніде в житті не знаходилися? Ні. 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 Ну і ще, може, знайдеться. Треба ти шукати. Мами надія. То шукати знаходить? Так, іменно. Поки вона наяна, так? Да? Так. Ночь не спає, якщо надієш паперник. Хоп, засвітет, да? Да. Тогда узнаешь, где что золото находится, где деньги находятся. Это я слышал от бабульки своей. А какого размера папоротник бывает? Я не знаю, ну папоротники разные есть. Но главное, чтобы засвет был. Но его самое, охраняют черти. Надо свинцовым хмелом окрестить вокруг себя. Вот тогда сорвешь папоротник. Тогда будешь знать все, что хочешь. А если папоротник сорвешь назад, можно приклеить? Нет, все. Но будешь знать все, что находится. Но это редкость. Это сказка, присказка. Не каждый отрывает папоротник? Нет, не каждый найдет. Это понятно. Папоротник. А вы не находили? Нет, ни разу. Хотя я сам на Яна родился, но ни разу не находил. Спасибо. Пожалуйста. А то видим самый крутой Венешинского района весельный музыкант. Он точно ветер робит. Ух ты. Ну представь, вообще, сейчас, не знаю, что ты говорить. Просто зрителям скажи, какого размера бывает папоротник? Папоротник? Цветок папоротник. XXL. Это, как обычно, XXL, кто находит, тот будет счастлив на всю жизнь. Это точно. XXL сколько в сантиметрах? Много. Это очень много. Даже не показать руками. Рук не хватит. Так что ищите, дерзайте, старайтесь, и вам повезет. Удачи! Як ты мислишь, який біль костюм був в сантиметрах? Навіть не представим. Ну, примерно. Так і може. Ну, може. Окей. Так. А ти як мислиш, який в сантиметрах був? Ребят, попроси. Так? Сантиметрів 15. Хіба, я мислю. Стандартно так і роблю. Так. Окей, дякую. Чи поїдете шукати склад по проці? Ну, якщо так, запізно. А може, я ще помислю. А чи знаходились таке доколі? Так. Хто не знаходила, я то ні. Який великості був в сантиметрах склад по проці? Як зналязав склад по проці? Не пам'ятаю ж. Та хіба дуже в молодості було? Ну так, ну напевно. Ну добре, дякую. Чи поїдете шукати склад по проці? Що будем шукати? Квят по проти? Не бензин. А чи видели стегу кедоколи в житті? Ні. А в молодості шукали? А? В молодості шукали кедоколи в дитинстві? В молодості, а зараз вже не шукаємо. А як слышали, який біль костюм вираста? Не вім, не слышали ніс. Ну в сантиметрах їли, приємно. Ну не вім, може які до метра мусив роста? О, так і то ж великий був би. Ну. Може, хто молодості на аналіз, ми так не. Ясно. Ну, дякую. То здесь теж не пудеться, шкода. Ні, і в старому ходить. Добре, дякую. Пойдете искать цветок папоротника? Пойдем. Конечно, пойдем. Пойдем. Каких размеров он вырастает в сантиметрах? Сантиметров, ну, так где-то 70-80. Это уже большие какие-то очень, да? Ну, нормальные. Понятно, спасибо. Хотите вы искать папоротник сегодня? Нет, сегодня не пойдем. А когда-нибудь находили? Нет. А как вы думаете, каких размеров он бывает? Маленьких. Папоротник около 50 сантиметров, я думаю. Спасибо. Папоротник, цветок папоротника, пойдешь 12 ночи искать? Не знаю. А мама пойдет? Да. Понятно. Нет, не пойдем, у нас же свои дома есть. А какого размера цветок папоротника бывает в сантиметрах? От, как это, от земли до неба или от солнца до луны, как-то так. Ну, а если в сантиметрах? Не знаю. Ну, вот люди говорили 30. Это большой или маленький папоротник? Большой. Большой, спасибо. Какого размера бывает цветок папоротника в сантиметрах, как ты думаешь? Ну, сантиметров 80. Спасибо. Мы тут делаем общую обклосу такую, чтобы общий размер. Находили когда-нибудь? Ну, конечно, папоротник. Каждый день вижу. Летом. А пойдете искать сегодня? Ну, нет. Уже вырос с этого. Понятно, спасибо.
А я хіба ні, але життя для всіх дівчин знали свого попроця, чи то локального, чи військового, чи екзотичного. То дівчини, доброго дня вам! Які великості буває в сантиметрах квятого попроця? Не міжила. Екзотично, наприклад. Немам значного поєнця, припрошу. А ти мовила, що... Шукам. А ти мовила, що зналяла, що її сантиметру бива квятого попроця? Бива. А бива? А так його не знайдеться, то не ружні. 20 ступень. Ой, то дось дуже. Сам раз. Дякую. Квят попроця був оружний, як фантазія з нами зегра. А Леон є ще сантиметровий, як повідзав Мірек Діс. Маловато, маловато. Так сантиметри 7 хіба ж. Саме то. Дякую дуже. Сьогодні у нас Йоніс. І пойдете ли ви іскати попар чужєдас? Конечно. Так як тільки закінчимо танцювати, пойдемо зразу. А знаходили коли-небудь в житті? Да. І, а ви? Конечно. И тоже пойдете и находите? И пойдем все вместе. Так. Да, все вместе после выступления сразу пойдем. Хорошо. Какого размера этот попарча жеда в сантиметрах? Не знаю. Каких? 30? 40? 50. То вы нашли самый большой попарча жеда? Конечно, конечно. Все, да, Яна пойде, твой Яна шукать. Да, попар ще жеда, спойдете шукать? Обов'язково, зараз як якось знайде, там може з під капелюшем пінкнігу і пойде, обов'язково. Як ілі сантиметров тен квят попроці? Сантиметров? Не вєм, не можу повідати ні разу, я ще не знайлязлам того квята. Бенда шукать я ще. А це слышали, це оповідання може? Які великості були? Ну не вем, вы такие дуже вельки длуги. Такие длуги, длуги, длуги. Такие пенкные. С такими квятами в сиротку, такие ружные там. Как у нас кашка так. Сось там. Подобно до того. Чи пойдешь шукать квята проти? Квята? По что? Пойдешь шукать? Нет. Нет. Машешь квята проти? Что такого? Юж, ты зналяша? Праца? Квят попроти? Ні. По це? Я не вежу в то. Пробувала їм кедись. Як ти мислиш, які великості були квят попроти? Вот так і? Будете квят попроти шукати? Ми ж зналізли, так. А які великості в сантиметрах? В сантиметрах? Ну, тут у кожного, як думаю, все своє. Виміри. Чи будеш шукати квят попроти? Я навіть не вім, чи треба. А хотіла би чи? Ну, зубачими. Зараз на першому місці Мокслі. Чи ходилась кеди шукати? Ні, я ще такого не було. Завжди їстим на сцені в такий день, то я ще не вдалося. Не вам часу кеди. Як ти мислиш, в якій великості квят вопроці саме оптимальне? Сантиметр. Сой? Я не вже знаю. Типа 10-20. Я не відповім на цей вопрос нічого. Добре, дякую дуже. Давайте так, будете искати ваш жен? Будем. Обязательно. Находили когда-нибудь? Нет. Как вы думаете, какого он размера? Сколько сантиметров? Ну, как я примерно. Ваша версия? Ну, может, 5 сантиметров. Ну, тоже 5-3. 3-5. Я не знаю, сколько сантиметров, но может, такое. Я вообще не знаю, как это выглядит. Я первый раз. Я не знаю. На биологии не рассказывали, сколько? Нет. На биологии не говорили, сколько сантиметров по парше жетус? Нет. Понятно. Спасибо. Чи пойдете шукать квят попроти? Ну, хіба. Як ви мислите, які великості він є? 3 сантиметри? Ой, не виображу навіть. Теж не виображу. Ну так, на вскидка. Ну, метр може, ну не метр, не вім. Цвіток папоротника во сколько? 12 ночі.
Пойдем поищем. А вы? Ну не знаю, как дети выдержат сегодняшний вечер. Если набегаются, встанут, придется идти домой. А находили когда-нибудь? Ну, знаете, нет. Ни разу. Я даже не знаю, как он выглядит, но пойду искать. Как вы думаете, какой его размер примерно в сантиметрах? Ну, может, где-то такой. А как вы думаете? Понятия не имею. Ну, сколько там? 10, 20, 30? Ну, может, 20? Ну, уже серединку как-то я уже беру. А так, я не знаю, не уверена. Ведурки с 20, короче. Ну да, если наверное. Если найдем что-то необычное, значит, это попар чужедос. Чи пойдете шукать квят попроти? Квят попроти. Квят попроти. Та пані, напевно, пойде шукать, бо є дівчинка і завжди мусить шукати квяту попроти. А ми єстеśmy шумської парафії і дуже тішимося, що приїхалиśmy тут до Родоміна і жити тут такий баль. І нас тут всі приймають добре, і хотіли б ми кедись то в Шумську зорганізувати. Тішимося з такого пінкного свята. Весело, є і для дітей забави, і для дорослих, і пінкне засполе. Всім життями веселого Яна! Чи знаходили квят попроті? Я знала з нами вже 23 лята тому квят попроті і з їм зараз мешкам. Ну, а видите, то ви так і знайшли. Бо ми питаємо, які великості квят попроті, як ви мислите, сантиметра? Ми мислимо, що квят попроті мусить бути малюткий, але дуже щирий і дуже такий життєвий. І якщо до його з добрим серцем подійдеш, то напевно він виросне на 3 метри. А пані як мислить? Які великості квят попроті? Ну, які попроті мусить бути таким? Пилі 10 сантиметрів? Ну, десь може 50. А вже пані мислить, які великості твят попроті? Сантиметрів? Метр? Квят попроті. Які великості? Ну, по-русски чи ще була? Ні, вона по-польську розуміє. Тако мислі. Великості. Які великості квят попроті? Які великості квят попроті? 2 метри. Опа! Ну, віця, та пані вдова є, то може бути 2 метри квят попроті. Щоб засланяв їй ціле слонечко, щоб було в тіню вже відпочивати. Дітю 12 буде кубети дівчини шукати квят попроті. Чи пані теж пуйде? Напевно. Чи кидиколік в житті знаходила? Я ще не шукала. Як пані мислі, які великості цей квят? Ну, так і середні. Сантиметра? Сантиметра? Ну, 20. Давайте. Пойдете ли искать сьогодні квят попроті? Конечно. Находили ли когда-нибудь в жизни? Нет. Как-то не верилось. А сегодня думаете попробовать? Как вы думаете, как он выглядит? Ну, думаю, такой желтенький, похожий на солнышко. Так. Какой величины на сантиметр? Ну, думаю, сантиметров 12, так, чтобы далеко было бы видно. Спасибо.